Good morning, Mr. President, ministers, and distinguished. Доброго ранку, пане президенте, пані міністри. Мене звуть Лін Мартін, я президент біржі Нью-Йорка. Від імені біржі хочу сказати, що ми дуже пишаємося можливістю привітати президента України пана Володимира Зеленського на цій сьогоднішній дискусії. Представники і лідери бізнесу чекають на можливість почути від вас про перспективи України, ситуацію сьогодні, перспективи на майбутнє. Дякую за цю можливість. Доброго дня, шановні пані та панове. Дякую за вашу цікавість до України. Сьогодні 195-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. І сьогодні ми у 195 разів більш впевнені у нашій незалежності, ніж будь-коли за час до цієї війни. І це може звучати парадоксально, але це факт. Україна жодної хвилини не сумнівається в собі, у своєму майбутньому, у своїй перемозі. І попри те, що ворог досі на нашій землі, і попри те, що нам треба пройти ще доволі великий шлях, щоб звільнити всю нашу територію. Але у тому, що це буде, немає жодних сумнівів. Ми вже знаємо результат цієї війни. Йдемо своїм шляхом до цього результату. Я думаю, що цю нашу впевненість відчуваєте і ви зараз. Вірю в це, принаймні. Інакше б ви не витрачали свій час на Україну. Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про це. Відчуття про те, чому будь-яка історія успіху у Європі тепер просто неможлива без України. Історія і політичного, і бізнесового успіху. А вони реальні тільки з Україною і в Україні. Я наведу декілька фактів. Перше, те, що ми зберігаємо і збережемо нашу незалежність, є фундаментальним фактором безпеки для усього регіону, для усього Сходу і центру Європи. Саме від нашої стійкості, а вона є, залежить стійкість Європи. Просто згадайте, коли ще Євросоюз був настільки об'єднаний і здатний діяти разом, як тепер, коли нам разом з нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, з президентом Байденом, вдалося об'єднати Європу і увесь вільний світ навколо боротьби за свободу, за цінності наші з вами, цінності свободи. Ми зробили безпрецедентну річ, і це не просто тимчасова річ, це фундаментальний фактор. Боротьба за нашу незалежність. Це боротьба за право. За право на стабільність, право на безпеку для всіх нас, для всієї Європи. Другий факт, ми ідеально інтегровані з нашим регіоном, будемо повністю інтегровані з Європейським Союзом. Україна вже здобула статус кандидата у ЄС, у члени ЄС, і це сталося саме у час війни. І ми обов'язково здобудемо повноправне членство. І не тільки географічно, економічно чи політично ми інтегровані з іншими європейськими націями. Але й ціннісно. Це дуже важливо. Українці цінують свободу. Дуже цінують свободу, освіту і працю. І цінують так само, як і будь-яке розвинуте суспільство. Хоча нашу країну і відносять до групи країн, що розвиваються, ми вже маємо всі основи, щоб стати розвинутою країною. Просто потрібен час. Якщо говорити суто про економіку, ми вже маємо дуже вигідні логістичні торгівельні зв'язки з ринком ЄС. І це безмитні умови. А також маємо спеціальні умови доступу на ринки Великобританії, доступи на ринки Канади, Японії. Маємо традиційні, дуже потужні зв'язки з ринком Сполучених Штатів. Без нашого аграрного експорту неможливо уявити стабільність на ринках загалом багатьох країн, передусім Азії і Африки. І це було доведено російською блокадою наших портів. Коли наш аграрний сектор зупинився, десятки країн опинились на межі голоду. Зараз ми відновлюємо експортні зв'язки, причому за рахунок нових маршрутів і за рахунок часткового відновлення традиційного морського експорту. Мільйони тонн українського продовольства вже експортуються знову морем.
Третій факт – ми маємо майже повний спектр природних ресурсів і копалин. Від газ до урану, від літію до титану, від вугілля до кварцитів, багато-багато чого іншого. Але маємо не одні лише ресурси, а ще й вагому культуру, традицію видобутку, обробки і виробництва. Маємо кваліфікованих людей, маємо розвинутий транспортний сектор і зручну логістику з доступом до ринку, знов-таки до ринку Європейського Союзу. До речі, одна з причин того, чому Росія пішла проти України з агарною війною, це їхній страх, що ми станемо не просто промисловим конкурентом для Росії, а її реальним замінником для багатьох ринків, багатьох держав. Четвертий факт. Україна може бути, я впевнений, обов'язково стане зеленим енергетичним хабом для Європи. Ми здатні замінити брудні російські енергоресурси. Україна має величезний природний потенціал встановлення потужності в зеленій енергетиці та у виробництві зеленого водню. Це потенціал як мінімум в десятки, а реально дивлячись на речі, у сотні гігават зелених електричних потужностей. Погляньте, будь ласка, на ситуацію на європейському ринку енергії. Цьому ринку життєво потрібен такий гравець, як Україна. Звичайно, ми вже почали експортувати електрику в ЄС. Це дуже важливий фактор, що це відбулося у час війни. Ми експортуємо, але масштаб співпраці може бути в сотні разів більше. Уявіть, який це прибуток для кожного учаснику енергобізнесу. П'ятий факт. Ми вже почали реалізацію проєкту відбудови України після бойових дій. На даному етапі це Fast Recovery Plan, який дозволяє відновлювати вже зараз все те, що необхідно на звільненій території негайно. Це соціальна, освітня інфраструктура, теплове забезпечення, це транспорт. Але загальний проєкт української відбудови – це буде найбільший економічний проєкт у Європі нашого часу. Найбільший для декількох поколінь. Його обсяг оцінюється вже зараз у сотні мільярдів доларів, а з необхідною модернізацією української інфраструктури, враховуючи безпекові потреби, це більш трильйона доларів. І в достатньо короткій перспективі, менше 10 років. Будь-яка компанія ніде у світі зараз не знайде таких можливостей, як в Україні. Ваші компанії ніде не знайдуть таких можливостей, як в Україні. У Нью-Йорку присутня наша урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єром-міністром економіки Юлією Свириденко. Юлія, привіт! Пані Свириденко та інші члени делегації не тільки зможуть відповісти на ваші запитання щодо можливості в Україні, але й зможуть представити галузі і проекти для інвестицій. Інфраструктурні фонди знайдуть велику кількість проєктів в аеропортах та у будівництві нових доріг, мостів. Фонди нерухомості отримують ринок сотнями мільйонів квадратних метрів нового житла, офісів, логістики, промислової нерухомості. Банки, фінансові установи можуть вийти в Україні на величезний ринок кредитування усіх цих проєктів. Страхові компанії зможуть запропонувати нові страхові продукти, враховуючи специфіку нашого регіону і наших ризиків. Оператори готелів зможуть розкрити наш великий туристичний і діловий потенціал. Всьому світу цікаво побачити Україну, відчути її і бути тут. Я закликаю вас планувати інвестиції вже зараз, не чекаючи, коли ми дійдемо до нашої перемоги. Зверніть увагу, на сьогодні близько 80% нашої території вільні від ворога. Наші воїни, наш народ постійно збільшують це число, щодня рухаючись до перемоги. Але перемога – це не тільки військовий шлях, це і економічний шлях. Наш бізнес робить свій внесок. Наш бізнес функціонує. Більша частина України вже зараз готова до реалізації нових бізнес-проєктів. Ви всі добре знаєте, що підготовка до реалізації будь-якого бізнес-проєкту – це час. Час на формування команди, це аналіз ринку, купівля майданчика, проєктування, дозвільні процедури тощо. Період підготовки – це завжди мінімум бюджету, але дуже-дуже-дуже багато часу. Часу, який витрачається, поки інші
вже могли би почати працювати. Тому починайте вже зараз, щоб бути першими. У нас сотні тисяч кваліфікованих молодих інженерів та IT-спеціалістів, і ця українська галузь всесвітньо відома. Ми маємо надзвичайно вигідний податковий режим для IT. Враховуючи усі економічні і логістичні фактори, ми є унікально вигідною локацією для розміщення офісів технологічних компаній. Розміщуючи виробництво у нас від металу до фармацевтики, від машинобудування до агропродукції, ви отримуєте переваги, яких не знайдете в жодній іншій країні поряд з ринком Європейського Союзу. Можливо, деякі компанії з тих, чиї представники є зараз тут, присутні, або пов'язані з вами компанії, досі працюють на російському ринку. І не просто продають, а виробляють там. Перспектива для усіх бізнесів така, що в будь-якому випадку доведеться піти з Росії. А отже, вигідно прийти в Україну. Саме на українській землі буде новий центр економічного зростання в Європі. Ви можете запитати у мене, як йти в Україну зараз, коли війна ще триває, я відповім вам, будь-яка компанія, яка матиме можливість поставити на свій продукт позначку Made in Ukraine, автоматично стане частиною історії української сміливості та перемоги, глобально відомої історії, а водночас частиною нашого життя, яке ми захищаємо усіма силами і за допомоги найсильніших світових держав і лідерів. Пане президенте, кілька днів тому ви у твіті написали там слово «свобода». А скажіть, яку роль глобальний бізнес міг би, міжнародний бізнес, зіграти в Україні, щоб сприяти краще, більшій свободі у всьому світі? Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, прихід глобального бізнесу сьогодні в Україні – це маркер. Це маркер того, що Україна вільна, свободна, що у нас безпечно і що бізнес вірить в нас. Вірить – це говорить про те, що у нас працюють правоохоронні органи, що немає старого наративу, що у нас не працюючи антикорупційна система. Тобто довіра, інвестиції – це і є свобода. Свобода для нашої держави і в захисті. Тому що прихід великого бізнесу для нас – це можливості не тільки для вас, про які я зараз говорив, це для нас. Для нас – це робочі місця. Для вас – інтелектуальні люди, які сьогодні через різні обставини, вони, вибачте, що я так дуже прагматично говорю, але ви отримуєте розумних людей, люди, які сміливі, вони показують зараз на війні, які захищають свою державу, але прагматично говорячи, ви отримуєте інтелект, який дешевший, ніж у всіх країнах Європейського Союзу. Поки що. Тобто ви інвестуєте в наших людей. Я президент, я пишаюсь людьми, але відверто я говорю, така складна ситуація через війну і економіку, і через нашого сусіда так сталося, що наш інтелектуальний труд сьогодні дешевше, ніж у світі, а по якості він точно не уступає. Тому для нас ці робочі міста – це свобода. Ми залишаємось тут, люди сплачують податки, люди захищають свою державу, збільшуємо кількість робочих місць. І тому люди залишаються в державі. Якщо люди тут залишаються, вони захищають нашу ідентичність, наш прапор і нашу землю. Мотивуючись не тільки просто словом патріотизмом, вони вкладають сюди і свої сім'ї, свої робочі місця, захищають свою роботу, свою працю, своє майбутнє. Тому бізнес може приходити сюди і давати можливість людям робити свою таку інфраструктуру щастя. Ось про що я маю на увазі, коли ми говоримо про свободу. Всі інші речі, ціннісні речі, наше суспільство вже доповіло, доказало, що ми не готові жити по законах Радянського Союзу або сучасної Росії, яка не відрізняється від Радянського Союзу, якщо чесно, не тільки в брендовій одязі, але ті самі люди з тим самим мозком промитим їх інформаційної політики. Наші люди свободні. Свободні, вони креативні, вони вкладаються в стартапи, вкладаються своїм інтелектом. Я б хотів, щоб бізнес допоміг і щоб їх стартати, вони були не тільки основувались на їх просто бажання що створити, а вірою грошей, вірою бізнесу в цих людей і в майбутнє. Чого найбільше ваша
країна найбільше потребує з точки зору цифрової IT-інфраструктури і з точки зору технології. Thank you. So we're glad to present Ukraine. And it's... Дякую. Дійсно, йдеться про інвестиційний потенціал, про велику кількість кваліфікованих людей, фахівців, яких ми маємо. І, власне, до війни ми дійсно мали цілий бум. У нас був найвищий ВВП за всю історію. 6,8 мільйона доларів були інвестиції іноземні. І говорячи про інфраструктурні потреби, це дійсно практичне запитання, яке потребує практичної відповіді. Нам потрібні можливості і потужності для збереження даних, хостинга, можливості, такі як Amazon, Google надають. Це дуже практична відповідь. І співпраця з такими компаніями дійсно дозволила б нам краще збирати дані, інформацію і краще диджиталізувати всі наші документи, які досі ми часто зберігаємо в архівах у паперовому вигляді. Ми працюємо в цьому напрямку співпраці з тими найбільшими компаніями. Захистити дані, Юля забула сказати. Дуже дякую. Важливий момент. І Амазону ми вдячні, і технічно ми їм вдячні. Я не просто так. Ми були захищені завдяки нашим спеціалістам від кібератак великої потужності Російської Федерації, не тільки з Росії. Шли ці атаки з Білорусі тощо. І збереження наших даних, захист даних як державних органів, так і приватних. І це було дуже важливим фундаментальним кроком. Ми це доказали, довели. А також довели технічно, що на початку кібератак всі наші сайти вистояли. Навіть ті, які, на яких був складний наступ, потужний, Національний банк України, зокрема, сайти міністерств, Офісу президента, Міністерства оборони. А це дуже важливий був момент збереження даних, а також секретні дані, а також постачання зброї. І все це повинно було зробити вчасно. Наша в цілому ця структура показала, що вона діюча, вже ж завдяки партнерам. Я вдячний Амазон, Юля зараз згадала, і окрім Амазону також було ще декілька компаній потужних IT, із IT-сектору, які доєднались до нас, до нашої інфраструктури, яку ми, до речі, почали будувати спочатку мого президентства. І тут питання не в тому, що я став президентом, і тому ми почали це робити. Ні, сам час підказав, що Україні треба захиститись від російських атак і треба вибудувати таку нову інфраструктуру. І тому ми зробили Міністерство цифровізації України, і у нас в кожній інституції нашої держави сьогодні побудована вертикаль управління, де є спеціальний CEO, зам з цифровізації, але в кожному міністерстві, незважаючи, чим би воно не займалося, від фінансів до агропродукції. Це дуже важливо, і ця мережа, побудована нами, вона спрацювала. До речі, в ній ми вперше побудували таку структуру, що у нас немає, що бізнес окремо, держава окремо. Ні, навпаки, ми в державу інтегрували найкращих IT-спеціалістів з ринку, саме професійних, і які могли заробляти гроші, до речі, і завдяки грантам міжнародних наших партнерам, тому що держава просто сама своєю заробітною платою не може забезпечити функціонування таких спеціалістів, у яких є ринкові заробітна плата. Тому це велика мережа, яка спрацювала. Thank you, President Zelensky. Дякую, пане президенте Зеленський. Я дякую вам за ваш час, який ви приділили. Ми разом з вами стоїмо у боротьбі за свободу. Дуже дякую вам за цю стійкість і за підтримку. І дуже приємно бачити таких світлих людей, успішних людей. І я в цілому вважаю, що ми можемо доповнити одне одного. Вам гарно проведеного, предметно проведеної дискусії. Якщо ще раз хочу сказати, якщо Україна може десь допомогти бізнесу прийти до нас, то ми готові це робити. Для нас сьогодні це абсолютний пріоритет, бо головний сигнал – це коли держава жива, коли є люди, люди, які щоденно щось роблять, щоденно живуть. Для цього повинно бути все забезпечено. Я залишаю вас в надійних руках нашого першого віце-прем'єр-міністра. Вона дуже професійна,
Дуже дякуємо. Запрошуємо вас в Україну і чекаємо Юлію з результатом. Щасливо. Ваші Okay, thank you. Дуже дякуємо.